Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. На улице уже сегодня утром было около нуля. И уже несколько раз даже было в октябре у нас тоже понижение температуры. А смотрите, у нас теплица. И здесь вот салаты. Мы продолжаем собирать. Постоянно ими пользуемся, этими витаминами, салатиками. И заметьте, здесь нету дырявых листьев. Вот я весь ряд показываю, чтобы видели. Здесь нет дырявых листьев. Вот какие эти салатики. Нежные, очень вкусные, сочные, сладкие. Это голландские сорта. Мы уже начали сами собирать семена. Нам очень понравился этот салат. Не знаю названия, не помню, потому что уже пересеваю, вот собираю семена и высаживаю. Так вот, сегодня тема посвящена ответу на вопросы наших зрителей, которые всегда нам писали, когда мы говорили о том, что сеете салаты, высаживаете рассаду этих растений и всегда имейте салат. Причем это можно делать и ранней весной. Но у нас и в зиму идет, и зимой в прошлом году очень рано сами насеялись салатики, и мы эти салаты, листики очень долгий период собирали. Но все мне говорят, так не может быть, чтобы они были чистые, чтобы не были съедены слизнями. Слизни – это беда, не только в теплице, особенно в теплице. Но вот в этом году здесь у нас в этой теплице росли перец и баклажаны. Мы показывали, у нас было видео отдельное о том, как мы их получали, и листья их были целые, и как у нас целый сезон были целыми и плоды, и сами растения. А для этого мы пользовались очень важным одним экологически чистым препаратом. Мы сейчас покажем его. А здесь хочу показать, как работает препарат. Вот здесь, ага, вот слизень где-то. Потому что теплица это такое дело, видите? Слизень полз. Попробовал вкусняшку эту экологически чистую. И на этом его жизнь завершилась. Поэтому мы после каждые 10 дней 2 полива, и после полива обязательно 2 полива небольших, потому что в зимний период вообще салат нужно как можно меньше поливать, иначе будет гнить листья и будут разводиться, естественно, слизни и другие вредители. Но вот мы используем такой препарат. Я вот посыпала от стеночки, вот остатки есть, где-то дней 5 назад, вот такие маленькие крупиночки. Я сейчас вам покажу, как они выглядят у нас здесь, вот еще крупинка. И с середины тоже просыпала. Вот это такой препарат, биопрепарат, называется Лимацит. Мы купили килограмм и не жалею, потому что нам еще его хватит. Здесь еще есть, я сейчас отсыплю, покажу. Видите, это написано гранулированное биологическое средство кишечно-контактного действия для всех видов слизней и различных других вот этих ползающих. И действительно мы попробовали в открытом грунте, в саду, там, где у нас солома была закрыта соломой, прекрасно тоже работает. Единственное, что для сада нужно чуть-чуть чаще его просыпать, и результат тоже очень хороший. Вот смотрите, это очень хороший препарат. Я не рекламирую, покупаю разные препараты и вот выбираю то, что мне нравится. И сейчас вам его покажу, как он выглядит. Сейчас отсыплю. Вот, все очень хорошо сделано, потому что закрывается вот застежечка, и препарат туда не поступает влага, нормально хранится. Не прятала ни в холодильник, а просто был в гараже у нас. Должен быть не на солнце. И вот они такие вот кусочки, видите, гранулы. И вот эти гранулы я беру после полива и немножечко вот так слегка вот. Слегка где-нибудь там просыпаю чуть-чуть, не надо много. Чем вот хорошо, что вот немножечко просыпала по краю. И от стеночки то же самое оттуда. И это все. И у меня в ближайших 10 дней здесь не будет никаких вредителей в плане слизней.
Но зимой вообще мало разных вредителей. Но надо будет, потому что тля еще летает, теплые дни еще есть, нужно будет против тли все равно обработать. И вот этот препарат очень хороший. Я планирую на следующий год снова же закупить, изучу, сколько он хранится. Пойду надо будет, это Винница. И надо будет заказать для того, чтобы на следующий сезон тоже иметь. 2 теплицы мы использовали. И один раз мы использовали для сада. И на цветнике еще тоже попробовала. Тоже прекрасно работает. Особенно там, где мульча. Потому что многие волнуются, что не пользуются мульчой. Потому что, вот у нас, видите, тут вот мульча рядышком. Потому что под ней заводятся слизни. Как видите, у нас и солома сейчас здесь есть. Но и прекрасно себя чувствует салат, который нас будет кормить еще, по крайней мере, здесь в теплице до момента, когда уже будет критическая температура. Посмотрим, будем наблюдать, как это будет выглядеть. Но, по крайней мере, вот видите, у нас вот таким образом целый ряд. Каждый день мы утром, в обед и вечером имеем свежие листики салата к любому блюду. Но самая главная сегодняшняя тема – это тема, как защитить растения салата и других овощных растений в теплице от слизней. Потому что много разных тем, мы много разное пробовали. Нельзя пользоваться, увлекаться древесной золой, поливаешь, и грунт не подходит для наших растений, если очень много засыпать. Поэтому мы используем биологические вот эти всякие гранулы, биологические препараты, которые помогают нам сохранить наши растения без химии. Мы выращиваем без химии, растения здоровые растут, и вредителей нету. Самое главное, нет вредителей. Вот такая тема. Мы ответили на вопрос, каким образом мы защищаем наши салаты. Ну, мы сразу сказали, что целое лето мы работали против вредителей слизней в 2 теплицах. Здесь у нас были перцы, баклажаны, и в той теплице огурцы и помидоры. Благодаря вот этому биологическому препарату лимоцид, который прекрасно справляется с этими вредителями. Хорошо, что есть хотя бы что показать. Вот еще раз покажу, как воздействовала вот эта гранула на этого вредителя, и он не дошел, хотя очень смело направлялся к салату. Желаем вам здоровых растений, вам в первую очередь, хорошего урожая витаминчиков, витаминных растений. А мы с вами встретимся в следующем видео. Всего самого доброго. Вітаємо вас на каналі Раїса Гаріченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні відповідаємо на питання наших підписників про те, що ми використовуємо в наших теплицях і не тільки в теплицях, для того, щоб отримати гарний результат, щоб слимаки не з'їли наші овочеві та інші. Особливо слимаки люблять, та будь-які культури дуже вони полюбляють, вони все можуть з'їсти. І ось дивіться, тут цікавий приклад, ми вирощуємо салат. Через розсаду ми висадили в кінці вересня, посіяли, там гарний день був у вересні, вибрали своє вже насіння, не знаю, як називається, це один із голландських сортів, дуже смачний, солодкий листочок. І ось ми посіяли, посадили розсаду. І тут у нас все літо жили до салатів рослини перцю та баклажанів. І завдяки препарату, який у нас є, ми зараз вам покажемо, ми в цьому році його використали, ми в цьому році не маємо проблем з слимаками. І ось дивіться, я спеціально зараз показую вам цю рослину. На землі знаходяться листя, але ніхто їх не з'їв. Вони цілесечки. Якби тут були слимаки, то тут взагалі було б все листя в дирочках, і ті листя нижні були б з'їджені повністю. Але у нас такого немає. І це завдяки тому, що ми використовуємо біопрепарат. І зараз я вам покажу, що це за біопрепарат. Ось він називається так. Ми не рекламуємо нікого, але ми розказуємо про те, що дійсно гарно працює. І в даному випадку ми в цьому році купили цей препарат. Все літо ми використовували, і зараз у нас вже небагато тут залишилося.
цього препарата. Це біопрепарат. Якщо видно, от бачите, гранули там на дні. Я думаю, що нам буде достатньо ще до кінця року з цими рослинами. Називається препарат лімоцид, гранульований біологічний засіб кишково-контактної дії від різних видів слимаків та равликів. Дуже гарна продукція, екологічно чиста. Зараз вам покажу. Ось, бачите, у нас отакі гранули. Беру ложку, насипаю і отаким чином після поливу раз в 10 днів. Це не треба багато. От один там, другий, третій, четвертий. І так от потрошечки розсипаю. Дуже гарно зроблено пакет, як бачите. Ми не зберігали в холодному місці, а було просто у нас знаходився цей пакет в гаражі, і там прохолодно, немає прямих сонячних променів. І оцей пакет відкрили, просипали. Після поливу на другий день пройшлась, просипала і потім собі спокійно знаю, що до 10 днів у мене тут буде чисто. Як він працює, дуже цікаво, це екологічно чиста така продукція. Розсипаємо не на самі рослини, це зрозуміло. І ось хочу показати, просто в мене тільки один приклад. Вже настільки тут знищені, видно, ці шкідники. Ось дивіться, один слимак, десь він там з надвору, з-під плівки вибрався. І так він спішив оцю рослинку з'їсти. Але рослинка, дивіться, ціла, гарненька. А слимак уже все, закінчив своє життя. І ось, бачите, поруч ці гранули, вони вже трошки змокли, тому що мокра тут була земля після поливу. Але оцей слимак, він наказав всім довго жити, а сам відправився туди, куди йому потрібно. І ось ці рослини у нас, як бачите, салатики дуже гарно виглядають, тому що у нас багато питань було, от ви вирощуєте салати, а ми не вирощуємо тільки із-за того, що їх з'їдають у нас слимаки, на них вони розводяться і дуже гарно все з'їдають. І ми не хочемо їх вирощувати, тому що вони мають оцих шкідників на собі. Як бачите, продукція гарна, це у нас вже ми більше місяця збираємо листочки, тут у нас вже повністю зібране. Як бачите, цілий ряд висадили. Цілий ряд, і ми маємо можливість кожен день збирати тричі на день собі листочки і на кухню до різних блюд, для того, щоб мати свіжі вітамінні листочки. Дуже смачні листочки. Голландський сорт, але як називається, не знаю. І самі збираємо вже насіння. І самі його от висіваємо вже, до речі, 3-й рік. Гарний результат. І гарний результат завдяки тому, що ці листочки не з'їдають оці шкідники. Шкідники, які називаються равлики, слимаки, які дуже шкодили раніше нам. От я купила кілограм його, і все літо ми користувалися в цій теплиці, і в тій теплиці. Тут у нас перець і баклажани. Перець перший раз весь цілий, не був пошкоджений. І та теплиця у нас, де огірки, помідори, теж по краю розсипали потрохи. Раз в 10 днів трошечки розсипали оцих гранул. І все, і цього достатньо. І знову чекаємо, проходить період, поливаємо один-другий раз, і після другого поливу на наступний день, коли вже вода вся війде, ми таким чином просипаємо між рядочками, ось воно тут видно вже просипане, між рядочками потрошечки, по одної, по 2 гранули. Я користуюся ложкою старенькою, руками не беру, ложкою розкидувала і все гарно працює. І саме головне, що на цих інших жителів ґрунту, на тих же черв'ячків, вони не діють, ці гранули. Дуже гарна формула, я не знаю, що вони там використовують, але я знаю, читала, що склад – це все органіка, все нормальна продукція, екологічно чиста продукція, і ми вже про це
в цьому вже досвідчилися вже в 2023 році. І тепер треба буде заказувати на наступний рік 1 кілограм знову для того, щоб використовувати. До речі, використовували ще в садку один раз під соломою, під мульчою, тому що під мульчою якраз саме розводяться ці шкідники, але коли підсипати по краям мульчі, вони виповзають всі, щось вони там таке знаходять, що всі попробували цих гранул і всі гинуть. Отака у нас історія, але я сьогодні відповідаю вам на питання по нашому салату. Чому ми не використовуємо ніякої хімії, тому що було у нас питання, яку хімію ми використовуємо і що саме, і яким чином можна отримувати гарний врожай листя салатів. А ось таким чином, як бачите, гарний результат, нам подобається. І на наступний рік обов'язково будемо заказувати, брати те, що нам подобається. Ми беремо тільки те, що нам подобається, і використовуємо для того, щоб вирощувати екологічно чисту продукцію. До речі, дивіться, навіть редиска, і та у нас ціленька. Там є один листочок, але то не був слимак, а то сюди залетів шкідник інший і трошечки його пошкодив. А так у нас, бачите, всі рослини, все ціле, все здорове і ніяких проблем в плані слимаків у нас немає. Ось така дуже важлива тема, і саме головне, ми відповіли вам на питання, завдяки чому ми маємо здорові цілі листя салатів, і не тільки салатів, інші овочеві культури, завдяки цьому препарату, який називається лімацид. Всі інші препарати, які ми використовували, це в основному ці сині гранули, вони все-таки ядовиті, а ці препарати можна обробили, тобто розкидали по краям і збираємо листя. Вони, ці гранули, не діють на продукцію. Продукція залишається цілою. До речі, у нас тут дуже багато тепло налетіло тлі, прийдеться сьогодні обробляти по листочку, тому що тля теж хоче і любить ці листочки. А от з слимаками у нас допомагає нам лімацид справлятися з цими шкідниками лімацид. Що ж, ми вам відповіли на питання, наш досвід, яким чином ми використовуємо захист від слимаків та равликів для вирощування овочевих культур, особливо зелених культур, які дуже полюбляють слимаків. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам у вирощуванні овочевих культур, вітамінних культур. Навіть коли пізня осінь, в теплиці можна мати такий гарний врожай вітамінів. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.